скриня. Ще століття тому цей предмет інтер'єру виконував функцію гардеробу в українській хаті, і кожна сільська дівчина зберігала там найцінніше. Звідси й назва – скиня, що означає «скарбниця». І чим більше там було всілякого добра, тим вправнішою господиною вважалася власниця. Найстаріша скриня, яка зберігається у Тернопільському музеї, датується початком 18 століття. Мальовані, ковані, різьблені, маленькі та великі, скрині були справжніми мистецькими витворами. Скрині виготовляли спеціальні столярі-майстри, яких ще називали скринниками. Як бачите, скриня за формою конструкції нагадує великий прямокутний ящик, який зверху накривався такою поличкою. Вона могла бути плоскою, а могла бути опуклою. Збоку обов'язково скриня доповнювалася по боках отакими кованими ручками справа і зліва, що давало можливість легко транспортувати, переносити такий важливий елемент інтер'єру давньої хати. Також це був важливий атрибут у весільному обряді, адже коли дівчина виходила заміж, то забирала придане разом зі скринею. Перед весіллям, готуючи дочку за невістку, батьки купляли їй скриню. Для цього їхали на ярмарку або замовляли у місцевого майстра-скринника. Скрині були досить дорогими, і чим багатша була родина, тим вони могли собі дозволити більшу та краще оздоблену скриню. Наповнювати скриню дівчата починали ще з юних років. Пряли, шили та вишивали, купували буденний і святковий одяг. Були там сорочки і спідниці, фартухи, плахти, крайки і камізельки, верхній одяг, а також рушники і покривала. А дрібніші речі, намисти й дукачі, клали у прискрінок. Обов'язково зберігалися прикраси на волосся. Ось такі різноманітні стрічки, також орнаментовані, прикрашені, оксамитки. А в деяких скринях була ще й шухляда для взуття. До 19 століття скриня була у хаті ще й за стола, а інколи і за ліжко. Столів до 19 століття не було в хаті. Не було місця, хати були невеличкі. Протягом дня на сніданок і обід і вечерю у скрині, яка мала плоску поверхню, зібралася вся родина і гарно проводили час. Крім того, якщо скриня була невисокого розміру, зустрічаються такі випадки, що вона виконувала і функцію ліжка. На ній могли спати. Нерідко скриня зачинялася на замок, а ключ надійно зберігала господиня дому. Цей різновид меблів займав почесне місце в інтер'єрі української хати, був символом добробуту.